Добро здоров'я, пані панове. Категорично з великим задоволенням. Вдруге сьогодні, 16 жовтня, у середу я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Це другий наш брифінг за великим рахунком. А основні знання і ті, які пов'язані з лінією бойового зіткнення, міжнародна ситуація в контексті там, реакції, в тому числі на появу північно-корейських військових нас. Ну, і очікування, точніше, вже я не знаю, в який момент ви дивитеся це відео. Очевидно, вже триває, бо відбувся виступ президента та Зленського, ми в наступному випуску обов'язково його розберемо, але тут одна є деталь, друзі, важлива. Я попередній випуск розпочинав з того, що висловив ну не те, щоб обурення, ну в принципі нерозуміння позиції міського голови конотопу стосовно його інформації вечірньої про те, що очікується запуск 120 дронів по території України, які полетять через Сумщину. Ну, в принципі, моя позиція тут звичайна, і я її ніколи не приховую. Міський голова насамперед він міський голова аби займатися, я перепрошую там облаштуванням місцевини, інфраструктури, каналізація, тепло, світло, от якось так, а не робити так, щоб про тебе знали у всій країні. Якщо ти маєш цю інформацію, поділись з повітряними силами або Службою безпеки України. Звідки ти маєш цю інформацію? Бо по факту міський голова Конотопову мав рацію. Він виявився правим а, стосовно попередньої оцінки, і вона його була зроблена в районі 10-ї вечора. Що буде 120 дронів запущено по території України? Ну по факту він помилився лише. Не в тому, що дронів було більше ніж 120. не там кілька десятків, про які я говорив вранці, ну за ті інформацію, що була. Тепер вже на насиченням, бо насправді ще 20 одиниць в той момент, коли я записую це відео, ще знаходиться в повітряному просторі. Ну от цікаво, людина мала інформацію. і, Ну напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу? Нормально, що він так сказав, якби ну, бо реакція була відповідна у населення, або ненормально, що він попередив, знав а кого він мав попередити, чи просто соцмережі, чи в принципі спеціальні організації. Тим не менш, друзі, по цих гарячих гарячим слідом, як то кажуть, і за офіційну інформацію сьогодні в нас фактично з сьомої вечора була розпочата ця повітряна атака. І спочатку на Донеччині там С-300 була запущена, причому запускала із тимчасово окупованої території Донеччини Х 59 це керована авіаракета по Чернігівщині з повітряного простору Курської області, і 136 ударних безпеки Спілотники, причому пускали з Курська, з орла із Переморського Актарська. Дійсно, там після дев'ятої вони почали там якби гуркотіти в небі над тим краєм. Не знаю, бо маю там друзів, які безпосередньо в військах і вони казали, що вже там гуркотять 5-6, там сидять, рахують. Але сам факт, що людина знала, що буде 120, цікаво. До відбиття нападу залучалася авіація, зенітні військ, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП і мобільні вогневі групи. Одразу скажу, що поки з того, що літає, що долітало, що там знищено, є неуражених і не з'нищених три одиниці. От очевидно, що кілька з них і зробили ці збитки в Тернопільській області. Ну, далі будемо теж бачити за результатами. Але на ранок сьогоднішнього дня фактично фізично збито 51 ворожий безпілотник. Причому от реал ми з вами характеризували, що з першому випуску це Сумщина, Черкащина, Кіровоградщина, Тернопілля, Херсонщина, Харківщина, Житомирщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Київщина, Полтавщина, Чернігівщина, і навіть Буковина в Чернівецькій області теж поралися і збивали безпілотники. Плюс 60 до цього 51 безпілотників безпілотники локаційно втрачено в різних районах України. Можливо, РЕП інформацію уточнюється і кілька десятків. Знову ж таки, от за цією інформацією повітряних сил на той момент, коли я записую це відео, знаходиться в повітряному просторі, і ще два безпілотника. Очевидно, в цьому гамузі була ще розвідувальна якась лінія повернулася назад до Російської Федерації. Ну от я метикую, що якраз три безпілотника і влучили з цієї великої кількості, яка була в Україні. Тепер, друзі, щодо речей, про які ми теж говорили напередодні а сьогодні. Я роблю висновок обережний. А що не все так погано в нас із одним з перших пунктів, якщо він так виглядає нашого плану перемоги, це членство України до НАТО в НАТО, і розмова президента Зеленського з Марком Рюте, очевидно, відбувалася, про яку сам президент доповідав напередодні, відбувалася під час чи за результатами приїзду Марка Рюте до містечка Монс, чи це Бельгія. Там, де штаб е Верховного Головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі. А після того вони перемістилися разом до Візбадену. Це Німеччина, там, де знаходиться нове командування ініціативи НАТО з допомоги Україні в галузі безпеки і навчання. Отак називається ця інституція. Там до них приєднався міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Новий штаб НАТО, як сказав Рюте, матиме визначне е визначальне значення для збройних сил України на полі. Бою. Чи це тепер е, в якості умови по постачанню зброї, переміщується е, таке глобальне стратегічне командування саме сюди, в Німеччину е, будемо бачити, або просто якби частина тих озброєнь, які будуть йти по лінії е, НАТО, можливо, навіть далекобійної теж буде якимось чином е, концентруватися в плані прийняття рішень тут. Ну це штаб альянсу в Німеччині, який буде опікуватися координацією військової допомоги для Збройних сил України саме на цій базі. Ось зустрічався Марк Рютес з міністром оборони Німеччини, і під час відвідин штаб-квартири генсек НАТО зазначив, наскільки важливою є ця робота, і яка Буде здійснюватися за допомогою семи сотень осіб, які будуть розміщені в Ізбаденні і на логістичних вузлах на східному фланзі альянсу, якраз пов'язано з допомогою України. Цікаво, що дійсно, от я вже відзначив, що нове командування матиме вирішальне значення для України на полі бою для нашої власної безпеки. Оце слова Рюти. Ну, в принципі, для чого створили цю ситуацію? Навіть в політичному плані, ну в контексті координації всієї військової допомоги Україні, бо вона перейшла від Пентагону, якою вона була з самого початку, під контроль структур НАТО, а це в свою чергу було зроблено звичайно через очікування результатів виборів президента США 5 листопада. коли Трамп натякав чи гучно говорив, то він забере допомогу Україні, то він виходить з НАТО от на цьому тлі, щоб не залежати від штатів. Ну звичайно, що якби якщо б Штати перестали допомагати цим. Це був би удар абсолютно, але стара Європа дає зрозуміти, що готова продовжувати підтримку України, навіть якщо Америка перестане це робити. Ну я далекий від цієї думки, що навіть Трамп перестане це робити. Можливо, будуть умови, в тому числі і до Путіна. Нарешті якісь конкретні, а не просто там допомога назавжди. Ну, такий настрій європейських лідерів в будь-якому разі викликає повагу. Ну, тільки ми побачимо, що це на практиці, як це буде якраз влаштовано. Ну, сподіваємося, що все ж таки Штати не перестануть допомагати Україні навіть наслідок перемоги, перемоги Трампа. До речі, тут от з'являються реляції, це з іншого боку, і я завжди з підтєтом ставився до Фінляндії. Ви знаєте, Позицію президента, ну його команди кабінет міністрів. Там пані міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтон в інтерв'ю Financial Times, Напевно, вперше серед всіх, ем, от тих, хто безпосередньо допомагає Україні, і завжди стоять на проукраїнських позиціях, без там розмов про е заморожування конфлікту, чи там е треба дивитися на реальний стан речей, до які до речі згадаємо да, Петра Павла, Зараз я поясню, в якому контексті тепер от, в новому світлі заграли фарбами. Ці всі заяви, але якраз Еліна Валтонен сказала, що західні країни втомлюються від підтримки України. Це вперше така реляція пролунала. Якраз від такої офіційної особи союзники все більше сподіваються на певну форму завершення війни. За їх словами, втома заходу від війни реальна і зустрічається все частіше. Пані Валтонен закликала західні країни подвоїти свої зусилля для допомоги Києву. Пані міністр задоволена, що конфлікт на близькому сході відвернув як увагу, так і ресурси світу від війни в Україні, чого досягав і домагався Путін, звичайно. Але підкреслила, що перемога Росії покінчить з довірою до нашого стримування. Звичайно, підтримка України є, але чи достатньо? Ось чому питання? Багато країн хотіли би подумати, особливо з огляду на війну, яка е розгоряється на близькому сході, що було б чудово. Якби ми знайшли відповідь на цю війну, яку веде Росія, І додала, що Захід має посилити санкції проти Росії, особливо проти російського тіньового флоту, незастрахованих танкерів. Росіяни їх використовують для обходу обмежень на продаж сирої нафти. Зараз я до цього ще моменту повернуся, бо це дійсно проблема і для нас, бо це продаж нафти. Насамперед, продаж нафти. А ще от стосовно втоми, е я думаю, що це що як то на більярді кажуть в одну лузу. Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції. Заявив, що Франція не зможе надати, не може, а не зможе надати Україні допомогу на 3 мільярди євро, які була яка була обіцяна ще до кінця цього року. Е, на е, причиною дефіцит бюджету бюджету на початку 2024 року було політичне рішення, що ця допомога досягне 3 мільярдів. Насправді, вона е, ну трошки більше 2 мільярдів, але до 3 мільярдів, каже, ми не дотягнемо. Рішення про виділення 3 мільярдів на допомогу Україні було закріплено в двосторонній безпековій угоді. Між Києвом і Парижем, яку Зеленський і Макрон, президент Зеленський президент Макрон підписали ще в лютому. Бачите, як вже ламаються ці ситуації. Ну от вам і рівень якраз безпекових угод. Але як дає інформацію політику, Франція була змушена скоротити витрати на допомогу Україні, оскільки дефіцит бюджету може складати 6% внутрішнього валового продукту. Міністр оборони зазначив, що додаткових витрат на допомогу Україні у парламенті просити не будуть близько 300 мільйонів євро буде забезпечено за рахунок заморожених російських активів. Там будуть за, за ці гроші придбані снаряди, е самоходки Цезарь і пальне. При цьому від 400 до 600 мільйонів євро буде отримано за рахунок зниження інфляції, їх теж спрямовують на модернізацію ракет Скальп і Астер знову ж таки для України. Тобто скальпи будуть. От чому мені здається, президент Зеленський говорив, що е в разі е повітряної цієї ракетної атаки буде активно застосовуватися авіація. Я дуже сподіваюся, що не лише до для збиття ракет. Шольц теж по німеччині, якось вони бачите. Всі одночасно, все частіше в Німеччині лунають питання про правильність підтримки України. Влада визнала, що німцям просто не пояснили, чому важливо підтримувати українців. Ну, я знаю, підтвердив, що в східній і західній частинах Німеччини під час громадянських діалогів почали частіше запитувати, чи такий рівень підтримки України насправді правильний. Шольц дорікнув, що в інтерв'ю довгий час не ставили питання щодо доцільності Украї... допомоги Україні. Дискусій не було ні в газетах, ні на телебаченні радіо. Інакше на його думку вдалося б переконати більше громадян Німеччини щодо правильності підтримки українців. Ну так а чого не модерувати? Я ж не сумніваюся, що контакти на рівні керівників цих арм. Де це, де це ж державні, ну якби окей, не державні там суспільні телебачення, але все ж таки комунікація є, можливо б і дати цей момент. Мене як канцлера просто запитали, чому я не поставив би більше зброї в Україну, чи швидше. Однак питання про те, чи це взагалі правильно, майже не задавалось. Так може в німецькому суспільстві є консенсус? чи Шольц хоче почути, що м, хтось проти поставки зброї як такої до України? І я забув пояснити, чому важливо підтримувати Україну, залишаючись урівноважень тобто не робити всього того, що дехто голосно вимагає. Ну на цьому тлі мені здається, і буде зміна канцлера найближчим роком під час виборів в Німеччині. При цьому канцлер наголосив, що опозиція щодо таурісів... І використання вглиб Росії цієї зброї не змінилося. Ну будь-якої німецької зброї, в глиб Росії. Ну я ще раз кажу: в його конкурентах АДС КСС є е, інша точка зору на ці процеси. Нам нам що? Нам головне результат е, напередодні якраз пролунало, що Чехія, ви теж напевно це чули, отримує точніше, витрачає грошей на російську нафту а е, безпосередньо на російську нафту, закуплену в Росії, в рази більше ніж допомога Україні. Я Абсолютно не ну не проти, звичайно, кожна країна там дбає за своїми безпековими факторами, але просто чому в Росії купувати нафту, наприклад, не купувати нафту в інших споживачів, бо Росія демпінгує, можливо, і таким чином, чи е якось е Чехія намагається не відірватися від Словаччини, е яка себе непогано почуває в плані своєї нафтопереробної промисловості, там з певними нюансами чи Угорщини. Будь-якому разі е очевидно, що Чехія е якось повертається обличчям до Москви. Не знаю, як там Москва їм вибачить ці історії пов'язані з орендою житла в центрі Праги, яке історично там 45-го року було під росіянами, ви знаєте, що мерія Праги. Повернула собі у власність ці приміщення, але тим не менш мені здається, що щось там так само відбувається, бо Чехія повертає свого посла в Москву після майже трагічної перерви. А тепер поставте все в одну лінічку заяви Петра Павела про те, що якби, треба зупинитися жодного там 91-го року не буде. Давайте дивитися на земельні реалії. Я теж буду допомагати. Але от дивіться, якби такий момент в нього плюс нафта з Росії грошей, тепер повертають посла. Ну, новим послом Чехії стане Даніель Коштувал, колишній заступник міністра оборони. Так, це з МЗС Чехії інформація. Послів Росії мають ключові країни на сьогоднішній день, але вони їх не виводили звідти: Британія, Франція, Німеччина і Штати. А, якраз Чехія в 22-му році прибрала свого посла. Я бажаю послу багато сил в цій складній місії. Сказав міністр закордонних справ Ян Ліпаск. Тепер будемо бачити, як він буде путіну вручати ці вірчі грамоти. На якому рівні І дякувати напевно Путіну за те, що той? Прийняв його там, я не знаю, в георгівській залі кремлівського цього осередку свого так друзі. те, що у розвиток інформації, яка була напередодні, пам'ятаєте, як дослідники з Ізраїлю, телекомпанії б, е, говорили про те, що кілька було звернень від України в плані створення якогось спільної ходи по протиповітряній обороні з ізраїльтянами, але ті всі морозилися, то слухавку не брали і виходили на них по, по всіх лініях. Але е, в результаті, от бачите, як то сам не гам і іншому не дам. В результаті Ізраїль зіткнувся з назначою ракет ППО. А ми їм пропонували робити якраз спільне виробництво в цьому напрямі. Financial Times, так каже директор там відповідного підприємства в Ізраїлі, яке ну порається з цими ракетами, виготовляє сказав, що його підприємство працює в три зміни, а деякі лінії взагалі функціонують цілодобово, щоб покривати потреби оборонно промислового комплексу. Аналітики, які розмовляли з Financial Times, ну в яких вони брали інтерв'ю, стверджують, що бійцям ППО і штучному інтелекту, який працює на захисті до речі, повітряного простору Ізраїлю, а ми би дуже хотіли мати ці технології. Навіть доводиться обирати, які райони захищати. Під час іранської атаки були таке ну, відчуття, що Цахал зберіг буквально кілька ракет. Вони називаються Хетс на випадок, якщо буде ще одна хвиля так по Тель авіву Ну і питання часу, коли в Ізраїлі от ці засоби перехоплення закінчаться, бо вони не встигають. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що вони якби розраховують. Ну і в тому числі, до речі, на допомогу Сполучених Штатів, причому там деякі країни вже висловлюють своє обурення поведінковою моделлю Ізраїлю. Франція сказала, що ви там не забувайте, що ви що створені не там історично дуже глибоко, а рішенням Організації Об'єднаних Націй. Це що, натяк на те, що Організація Об'єднаних Націй в якийсь момент може сказати, що все СТОП, ми забираємо своє рішення, чи можливо вони таким чином хочуть Захистити Ліван, бо історично купа найбагажчих, найзаможніших Ліванців живе у Франції. Ну, Макрон це прив'язує до там, гуманітарної ситуації в секторі Газа. Ну, плюс американці там то дають озброєння, то не дають. Ну, Все одно ще й, ну, вибори в Штатах да, будуть впливати. І на цю історію так само. І кілька слів буквально, бо. Все ближче, це 5 листопада. Трамп має невелику перевагу над Гарріс за кількістю виборців, які голосують достроково в штатах, які вагаються. Це є перспективним знаком якраз для республіканців. Було опитування Гарвардського центру американських політичних досліджень. Воно показало, що 48% виборців, які достроково будуть голосувати в штатах, що вагаються, обрали якраз Трампа. А Водночас 47 підтримали Камалу Гаріс. Все це бачите, таке 50-50 за великим рахунком. Але ні в кого немає 50%. Це теж такий показник. Ну і 5% респондентів заявили, що обрали інший варіант, чи ще не знають, як голосувати. Також згідно з опитуванням, серед усіх виборців в штатах, що вагаються е усіх 48 Трамп, 46 Гарріс. Проте Проте віцепрезидент вирвалася вперед на 8% серед тих, хто проголосував достроково по всій країні, отримавши 51 проти 43. Але ж про це іде загалом е 45% виборців. Повідомили, що проголосують достроково порівняно з 50% тих, хто Планує голосувати безпосередньо в день виборів. Ну от, видання Профільні в Штатах пишуть, що. Невелика група штатів, які вагаються, будуть мати вирішальне значення для визначення того, хто переможе цієї осінь. І зараз там дуже популярні не там ці гороскопи, не розклад таро, а чисто математика. Вони от сидять там з лінійками логарифмічними, ну я умовно кажу з калькуляторами, і рахують, де якщо хтось там так проголосує, то цей повинен дати стільки, а Якщо там буде стільки відсотків, це знаєте, як це в футболі, коли турнірна таблища, таблиця, коли ми мали вигравати. В Чехії тоді би у всіх було в групі однакова кількість очок. А тепер там знову такі варіанти розкладають, якщо той виграє, якщо той програє. Ну окрім того, опитування ще показали, що суперники в боротьбі за крісло в білому домі там ледь змагаються в Мічигані, в Вінко Вісконсині, Аризоні, Пенсильванії, в інших місцях одночасно завдаючи ударів по штатах, які вагаються за допомогою мітингів. Передвиборчих кампаній реклами, звичайно, ну і ще от опитування є від видання Хіл. Там віцепрезидент пані. Віцепрезидент випереджає Трампа на 3%, маючи 50 проти 47. Ще одне там опитування від Гарвард Кепс показує, що гонка ще напружена і Гарріс випереджає на 1%. Тобто, я ж кажу, рахувати будуть, ну фактично, там якби по, по одиниці, по, по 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 відсотку, по піввідсотку, по одному голосу. Звичайно, що на цьому тлі ми ж теж працюємо аби самі себе забезпечувати. Ну в цьому контексті ставка була напередодні. Я вам в першому випуску доповідав. Ви знаєте, що уряд дозволив. Переробляти вибухівку, причому прямо в зоні бойових дій. Е, ну там є остаткування всередині, яке би могло би стати в пригоді і е, в наших засобах подібного ураження. Міністр оборони пояснив це рішення, тим, що в зоні бойових дій не спрацьовують близько 20% боєприпасів. Така от статистика, і наших, і не наших. Саме тому військове відомство розробило механізм, який допоможе не лише утилізувати там небезпечні предмети, але й перетворити цей процес на користь для збройних сил. Кабмін дозволив. Переробляти вибухонебезпечні предмети за допомогою мобільних комплексів безпосередньо на місці розмінування. Це дозволить отримувати ну і продукти і переробки для потреб село оборони. Тепер щодо нашого руху далі, по НАТО ну будемо чекати. Я свої обережні припущення сказав тут, оскільки вибори скоро в Польщі цей діяч Владислав косіняк Камиш, селянська партія, ну чергова реляція про ексгумацію історичне минуле. Він назвав вступ України до ЄС не питанням для України життя і смерті. Типу, якщо Україна не потрапить в ЄС, нічого з нею особливо не страпиться. Ну, за великим рахунком, такий шантаж дешевий, дешевий, Я не знаю, як там можна розглядати, але риторичний точно. І е, він може. І тому, тому Польща може висувати вимоги щодо історичного минулого. Е, ну, значить, за його словами, під час євроінтеграції України поруч з тими умовами, які ставить сам блок. Польща може висувати. Сувати свої етичні і історичні умови, зокрема щодо волинської трагедії. Також міністр оборони порушив тему ексгумацій. Ну е бо Україна не проявила жодного доброго жесту в цьому питанні. Україна говорить про інше. Я не знаю, може там ну, дійсно ну, зустрітись всі в прямому ефірі. і Про це поговоріть, якби ми не дали Україні всі ці танки, ну таке враження, що тільки поляки давали нам танки. Якби ми не давали Україні всі ці танки, літаки і іншу зброю, то сьогодні не було б кому допомагати. І В мене таке відчуття, що з українського боку немає пам'яті про це, тому що всі дякують завжди. Ну. Балабол, що можу сказати? Я перепрошую, звичайно, особисто цю людину не знаю. Ну але ну напевно, є там частина виборців, які балдіють від цих слів і будуть за нього голосувати. Не більше, не менше. просто політична доцільність. Е, значить, якщо б не польська допомога, вони б не досягли того стану, в якому перебувають сьогодні. Це неправильно. Я вірив, що ця війна може принести прорив у польсько-українських відносинах, але без розв'язання волинського питання все це буде не життєздатним. Ну. Цей ВладіславккамКкосіння камиш. Ну і при тому, що я засунув таку шпильку в контекст реальних речей. Я не думаю, що це масово. Я чесно скажу від початку війни жодної секунди не перебував за кордонами України. А ну як і багато людей наших, я нікого не засуджую. нічого, просто кажу, ну конкретний досвід. Я не можу підтвердити. Я не знаю, я не бачив, якими там машинами користуються українці за кордоном. Ну напевно, повиїжджали, напевно, щось повивозили. Але мені здається, що це не масово. Ну тим не менш, от поляків, як кажуть свої косин, як камиш, обурює те, що молоді хлопці з України їздять на найкращих автомобілях і відпочивають на вихідних п'ятизіркових готелях. Польщі ну е, знову ж таки є в нас певні діячі, є там світлини. Вони ж там виставляються в інстаграмі, їм по барабану. Там ці пам'ятаєтеся хода, ці пісні про ухилянство і так далі. Ну тобто на це він реагує, але ж мова не йде про м, навіть тисячі людей, мова йде про десятки, можливо, але бачите, така екстраполяція на всю Україну на всіх українців. Це несправедливо по відношенню до поляків. Так що несправедливо, що ті приїхали на дорогих машинах, які вносять внески в охорону здоров'я, допомогу, освіту, постачання зброї іншу допомогу. Мовляв, вони там їздять на Ламбаргінії, але користуються захистом і ходять до лікаря. Так само, як і ходять поляки. Ну, я умовно кажу. Але підтримав ідею глави польської МЗС пана Сікорського щодо позбавлення соціальних допомог для українців призовного віку, які перебувають в країнах ЄС. Пан Сікорський раніше казав, що країнам Західної Європи варто переглянути підходи до допомоги українцям. Але тут цей косиняк Камиш, розуміючи, що це і робоча сила, в тому числі, як тільки буде ця система, просто дорослі чоловічі руки, які там в силу певних обставин, ще раз кажу, я не хочу коментувати, опинилися в тих краях. Вони просто переїдуть в іншу країну, в ту ж саму Німеччину і підуть там на виробництво, тим паче, що там більш лояльне ставлення і зарплата і інша тощо. І тому цей камиш Косиняк Камиш каже, так, так, але стануть українці і поїдуть. Давайте тоді будемо вирішувати це питання на території всього Євросоюзу. Ну, от е такий варіант, е ну, я вважаю, що можливий, принаймні можливий. Коли якщо ти йдеш на роботу, то ти отримуєш там зарплатню, всі свої справи. А якщо ти не ходиш на роботу і очікуєш соціала, то звичайно, що всі ці соціальні доплати чоловікам призовного віку. В Європі можуть перестати платити. Ну, це мені здається абсолютно чесно і логічно. Ну, от така обставина є тепер рекрутинг через портал дії. У нас погоджено експериментальний проект за даними представника уряду Верховній Ради. Учасниками проекту можуть бути від 18 до 55 років. Друзі, оце те що сам не 60, а вже 55, які мають номер облікової картки, платника податків і не проходять військову службу і виявили бажання взяти участь в експериментальному проєкті. Ще раз кажу з 18 до 55. Рекрутинг осіб в електронній формі буде включати вибір військової частини спеціальності подачі заяви про проходження військової служби за контрактом і з використанням засобів порталу «Дія», вони гарантують, що саме в той підрозділ в той військової частини людина після оформлення буде ну е е прибуде, а не якби на марші на маршруті його будуть перехоплювати і відправляти в інші підрозділи. До речі, там е підрозділи відправляти то, що в нас схеми. Ну народ наш бачите, я кажу, такий народ не перемогти. Ти і нас. Поліція ліквідувала ще три схеми. Для ухилянтів в різних районах, е, значить, на Закарпатті, е, ну, ця тема знову ж таки не мені вам розповідати. Всі ви прекрасно все розуміють і всі це знають. Е, да, по системі вищої освіти, як один з елементів процесу. Так от затримано ректора і проректора приватного університету, які без вступних іспитів зараховували ухилянтів на бакалаврат. Для а, власного і навіть іноземного вишив. після викриття СБУ місцева комісія Ужгородського РТЦК СП скасувала раніше надані відстрочки від призову 225 студентам в лапках, які скористалися у цією студентською схемою. Ну е -е, якраз е -е, хочу сказати, що така тема зараз озвучена по навчальним закладам буде проходити по всій е -е, Україні. І кажуть, от в СБУ насполісь, що всі вузи будуть перевірені. А списки, значить, цих порушників будуть відомі їх відстрочки анулюють. А, тобто на контролі правоохоронців знаходиться ця вся історія на третьому році році війни на Київщині. В заступника директора фінансового коледжу І двох його підлеглих, які задніми числами оформлювали своїх ну, клієнтів до аспірантури. У такий спосіб у Хелянт можливість на відстрочку від мобілізації і виїзду за кордон. Вартість послуг становила до восьми тисяч доларів з клієнта. Ну і в Черкасах три представники ВЛК ну просто якби члени ВЛК. Не начальники, не централі, просто от конкретні люди, які продавали фальшиві висновки про нетрид... ну, до військової служби за станом здоров'я, ну якби без проходження там лікування, навіть якоїсь там візуалізації процесу. Просто тупо там ви розумієте. До речі, в цьому зв'язку цікаво, що от е, дав інтерв'ю перший міністр е, культури інформації і культури України. Він сказав, що кожен п'ятий діяч культури, який отримав дозвіл від Мінкульту і виїхав за кордон, не повертається до України. Так, це правда, він тепер називається це міністерство не інформації культура. А міністерство культури і стратегічних комунікацій так воно називається Микола Точицький. Продовж останніх років мала б бути створена база, відповідно до якої митці могли б виїжджати за кордон, але бази немає. Мені щоденно каже, доводиться розглядати по 100 заяв на виїзд. Тобто всі сільські діджі, вони ж теж митці, а чому би і ні? Причому там з я з повагою, звичайно, до сільської там, естради ставлюся нормально, але я кажу, що 100 заяв на виїзд. Уявіть, 100 митців чоловічої статі в нас кожного дня він каже. Більшості з цих імен, я кажу, і в принципі не знаю, не чув. Доводиться витрачати час на пошук інформації, що це за люди, що це за митці. Також маю зауважити, що з п'яти тих, хто виїхав, один не повертається. І наголосив, що на шляху до ЄС Україні доведеться ухвалити імплементувати багато необхідних змін, зокрема, звернути увагу на питання збереження спадщини, ну то вже такі профільні питання, і додав, що кожна сфера культури покрим... потребує окремої стратегії: театри, мистецтво, бібліотека. І запевно, що міністерство працює над цими вже в 2025 році буде презентовано якраз п'ять стратегій, але знову ж таки в нас митців повно. Ви ж бачите, абсолютно повно. при тому, що ці митці ну і інші Зараз е, поменшало насправді. Я не знаю, як ваших населених пунктах в Києві ну, значно поменшало народу там в кав'ярнях, е, фітнес-клубах, е, але е, зросла доставка з ресторанів. Ну, Тобто люди сидять по хатах і плюс 25% доставка з ресторанів, там кав'ярень, ну в принципі, доставка на тлі перевірок ТЦК і, ну, і погіршення погоди. Так що кажуть, це аналітичний центр ресторани України. Це їх статистика. От е, минулої п'ятниці вихідні в нас дійсно Ну, поки плюс ну це в принципі можна говорити по всій Україні на 25% Кур'єри не справляються з обсягами. Відвідування знизилися. На, на логічний відсоток і замість відвідувань люди почали замовляти доставку. Ну напевно, це ж буде збільшення ціни на доставку. Ну, в принципі, я вам кажу, як є, а ви там собі метикуйте. Е, уряд пропонує ухвалити закон про тимчасове позбавлення права на землю для будівництва фортифікації в умовах воєнного стану. Це теж з уряду повідомили. Документом передбачено повернення земельної ділянки або проведення її викупу. Правда, на яких засадах якою ціною ринковою чи якоюсь кадастрової, не знаю. Але після схвалення урядом законопроект буде внесено до Верховної Ради, і тоді ми побачимо з вами, які а, моменти тут буде присутні. Ще раз, друзі, стосовно речей пов'язаними з енергетикою, пам'ятаєте, там не то, щоб скандал, але таке намагання ще одного там експерта вилізти і розказати, що він експерт, що енергетичне співтовариство Євросоюзу, там якісь проблеми Куренерго, неможливість імпортувати інкаре КП напередодні сказала, що це просто маячня. Для чого це все виносити? На загал, і це ні на що не впливає. Такі дешеві експерти. Ну їм ціна, звичайно, шах, да? шах майбутнє, да, копійка, шах в базарний день. Так от ще й енергетичне співтовариство, яке об'єднує держави Євросоюзу, і їх сусідів заявило, що проблеми із сертифікацією Укренерго як незалежного оператора не вплинуть на можливість України імпортувати електроенергію взимку, але вони були дуже розлючені тим, що внутрішній лист секретаріату цього співтовариства, адресований конкретно нашій інституції НКРЄКП, був використаний якоюсь лівою людиною для поширення цих тверджень. От вам і от де підстава йде: тобто, це рівень якраз безпеки всередині цього інституції, яка називається НКРЄКП, який. Коли якась ліва людина, там яка називає себе якимось енергетичним експертом, дай Боже їй здоров'я може отримати цей документ, а потім з того робити на всіх каналах розголос, який абсолютно не дотичний до стану справ, ну а тепер з того, що дотично до стану справ, плюс ж погода, друзі, по перше, нас же там годинники переводимо в останнє, пам'ятаєте, да? в останню суботу місяця, і ще з 1 листопада на дорогах всіх міст України буде обмеження. Ну, ближнє світло, там обмеження 50 км на годину. Там, де це було дозволено до 80 км, ну, у нас в Києві таких кілька є шляхів. Там правда, ніхто 80 не їде, 120, там, 110, 130. Дорожні знаки будуть змінені на обмеження швидкості до 50 км на годину. Зважте на це. І ще дуже важливо, бо теж ну, з практичного досвіду. Бачу, тут у нас на районі вже купа, ну жнива розпочалися на монтажах. В будь-якому разі, там якою буде зима, ну морози сніг ну поки що не передбачається, і от довгостроковий прогноз. Але я думаю, що він оптимістичний для нас, для енергетиків, але це не там не провідці якісь ненародні синоптики, теж при всій повазі пані завідувач відділу прикладної метеорології і кліматології українського гідрометцентру Віра Балабух сказала так, що на всю зиму очікується антициклон, який спричинить аномальну погоду в Україні, бо зима цього року в Україні очікується Reployu. Як от пояснила пані експерт, в Атлантиці формується потужний антициклон, який виштовхуючи тепле повітря з субтропіків в бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур. За її словами, цієї зими середня температура повітря буде триматимеся на рівні 1-2 градуси вищі норми, а від плюс 5 до мінус 5. тобто якихось категоричних морозів, мінус 10 не буде. Загалом, як пані Балабух. Наголошує підвищення зимових температур є тенденцією останнього десятиліття. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових показників листопада. Але це не виключає можливості короткочасних похолодань. Ну, можуть бути якісь там короткочасні арктичні вторгнення на день, на два, ну максимум. Загалом зима буде такою ж теплою, м'якою, як і минулого року, з переважним переважанням помірних температур. З чим я нас і вітаю, це ще одна обставина, коли ви кажете, там природа не за нас, природа за нас однозначно, бо добро на нашій стороні. І Обов'язково ми переможемо, навіть не сумнівайтеся. Так, друзі, так виглядає сьогоднішній день розвідку. Звичайно, є багато подій, про які ми будемо говорити вже в наступному нашому брифінгу. А тому я вас закликаю. Підписуватися на мій авторський YouTube канал, дзвіночок микати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категорично українського подобайка, лайкос, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Звичайно, ще й коментарі. Дуже просив бо, а стосовно гіперпосилання на це відео в ваших соціальних мережах для ваших рідних, знайомих, близьких, колег теж. Будь ласка, не забудьте. Нехай обертається швидше алгоритм YouTube і більше притомної аудиторії буде разом з нами у спільноті. Щиро дякую нашим патреонам, моїм патріонам, спасибі, спонсорам каналу. Ми, по суті, Команда, так що, хто хоче долучитися, в описі до цього відео є всі необхідні посилання, що маєте бажання і можливості, звісно, але я вам щиро дякую за підтримку моєї особи, особистої роботи. Друзі, на загал не забуваємо, що кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, силами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую вам за ваш час. Будь ласка, не перемикайтеся. Хай вам щастить! До побачення, до наступного випуску і традиційно завжди: слава Україні!